привіт! Ви на каналі Сила спорту. Сьогодні в нас маленький експеримент. Перше інтерв'ю в Zoom. Викручуємося з карантином як можемо. Якщо вам це інтерв'ю зайдеться розмова, то наступного тижня ми обіцяємо, що кожного дня у нас буде або армспортсмен, або стронгмен, або хтось ще з цікавих спортсменів, кого ви зможете побачити, почути, написавши до нас в коментарі. Точно можу сказати, що є ще один армспортсмен, з яким ми домовилися записати інтерв'ю. Ну, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Олег, дякую, що погодився. Часу тепер багато. Як ти проводиш свій карантин? Ну, чесно сказати, буває інколи скучно, бо звик до, ну, до ритму життя більш такого насиченого. А зараз, ну, тренуюсь, багато часу приділяю тренуванню вдома, стараюсь приглядати багато роликів, типу боротьби моїх суперників, ну і своєї насамперед. Аналізую багато. Ну, так як зараз багато часу, то дуже, дуже багато цим займаюся. Ну і харчуюсь, сон, ну і карантин. Як тренуєшся вдома? Тобто ми бачили в інстаграмі там такі коротесенькі ролики, які... О, так, так, то змонтував. Все від Мазуренка допомагає вдома, чи там дружина заставляє за сумками сходити, і потім ти вдома сумки трошки піднімаєш? В магазину воду принести? Так, так, з водичкою можу піднімати, щоб було навантаження. Там, наприклад, на біцепс. Ну, вдома є ручки від Мазуренка, тільки від Мазуренка. Ну, і резинки. Стараюсь не відірвати батарею, то і до ноги чіпляю. З вагою. У всіх на карантині одна проблема. Вага додається. Як в тебе? Так, вага додається дуже-дуже швидко. Ну, стараюсь з харчуванням контролювати, але так як вдома ти постійно знаходишся і не завжди вдається. Тут там десь під'їсти, туди-сюди, коли випити, і це все йде не в плюс, а в мінус. Яка в тебе зараз вага? Ну, зараз, напевно, біля 104, 100, ну, 103 і 500, а була до карантину 102, 101, 500. Але скидати буде що. Я бачив, що Олег Кривий в інстаграмі виставляє фотографії, відео, що він, зал його, він приходить і тренується сам. Він вас пускає, є можливість десь піти попрацювати? Ні-ні, він готується, дотримуємося карантину. Хоча би було бажання тренуватися, але не тренуємося зараз. Поки така ситуація. Хоча, мені здається, ця ситуація перебільшена трошки, але зараз дотримуємося. Угу. Важливо, ти тобі казав, що хоча б раз в тиждень ви боретесь на руку. Зараз з ким? З дружиною борешся? Чи хлопець? Ну, більше з резинкою, але інколи беру руку так для відчуття. Так без кістів борюсь. О, а ти казав, що багато аналізуєш і в тому числі своєї боротьби. Я в інших інтерв'ю хлопців, коли ти чемпіонат України боролися чи на різних кубках, казали, що якщо твою руку не дати трохи потримати, не дати тебе, тобі зразу їх покласти, з тобою можна боротися. Ось. Є в тебе якась така проблема, що якщо якась довша сутичка, то не витримує рука? Так, виносливості в мене з самого дитинства так склалося, що не дуже багато. Але, ну, один поєдинок я можу боротись до кінця і довго. Але от після нього боротись я вже не можу. Так, все-таки 6 років. Це важливо ще від суперників, в принципі. Залежить, на кого попадаєш, залежить, який рівня суперник. Угу. Чи проговорювали вже там зараз з вами, що, можливо, і в червні не відбудеться перший етап, що буде ще кудись переноситися? Тому що зараз ні. В Польщі обговорюють, що і червень буде карантин. Ну, останні новини, які я чув від Ігоря Мазуренка, що всі готуються проводити в червні, ну, всі настроєні в червні. А ну там, якщо вже так вийде, така ситуація складеться, то тоді будемо вже по факту переносити і дивитись. Ну, скажу точно, що топ-8 відбудеться, але коли тільки віру знає. Ну, я розумію, що про те, що велика завжди топ-8 це багато виїздів в різні країни.
наразі це теж не обговорювали, що можливість закриття кордонів, і все може бути це просто в одній країні. Умовно, в Україні і в Польщі. Ні, такого я не чув, щоб таке обговорювали. Ну, напевно, всі надіються, що до кінця весни карантин відпуститься, все пройде, і буде все добре. Надіємося на краще, а вже по ситуації. У тебе ще недавно був пост, що здавав аналізи. Все нормально? Чи є якісь проблеми? Ні, все нормально, але я здаю, ну, один раз в місяць приблизно. Там біохімію крові, слідкую за здоров'ям. Це мені рекомендує Олег Кривий насамперед, щоб дивитись, бо так здоров'я – це найважливіше. Mm-hmm. Якщо буде з здоров'ям проблеми, то тоді не тільки виступати не зможеш, і ще й в житті буде не дуже добре. Mm-hmm. Ти задоволений жеребкуванням першого етапу? Так, можна сказати, що задоволений. Суперник, я не скажу, що простий чи там проходимий, так багато хто говорить. Ну, в топ-8 нема проходимих. Раймонд 23 роки вже в армреслінгу, так як мені, особисто років. Так що з ним просто не буде, там досвід колосальний, але ну, я надіюсь на молодість, силові показники, можливо, більші. Хоча я не знаю, які в нього, якщо чесно, показники. І наскільки я знаю, в Польщі на Кубку світу він боровся з травмою. Ну, і це мене також мотивує тренуватися більше, бо якщо він буде без травми, він може показати набагато сильніший рівень, чим він показав в Польщі. А, проходиш, ти багато їх зараз аналізуєш. В чому сильні його сторони? Ну, в нього верх такий непоганий. Ну, я бачу, що він в крюк не бореться. Ну, так більше його боротьба спрямована в кість суперника він б'є. Ну, в мене, в принципі, кість непогана, в принципі, тримається не саме слабка сторона, але якщо це 6 раундів, якщо я підзаб'юсь, перший, другий, то можуть виникнути проблеми. Ну, але я думаю, що я постараюсь так зробити, щоб не виникали проблеми. Інші пари, такий твій невеличкий прогноз. Бабаєв-Олійніков. Це, напевно, самий важкий буде поєдинок там. І я думаю, хто нав'яже свої більші боротьби, технічних моментів, той, напевно, і стане переможцем. Думаю, рахунок буде 4-2, але в яку сторону не можу сказати. Ну, більше схильний до Рустама Бабаєва, він, ну, так, можна сказати, легенда армспорту. І він досвідчений дуже. Ну, перевага на його стороні, але Олійніков Вадим дуже сильний, я сам з ним боровся, знаю його руку, і ну, я бачу по відео, в принципі, що він прогресує. Угу. Онгбаєв і Окара. Окара, тим більше теж молодий, дебютує. Так, у мене навіть була з Окарою боротьба ще в 2015 році. Я в нього програвав на чемпіонаті України. Добре його знаю. Ну, він дуже сильний, але Кадагалі зараз нас рахується фаворитом. Ну, я думаю, що переможе Кадагалі, але думаю, що просто йому не буде, що Окара, можливо, навіть один раунд заберуть в нього. Можливо, і два. Mm-hmm. Ну, і Брезен, Данікен. Це так однозначно чи ні? Ні, тут не однозначно. Тут, мені здається, не так залежить від Давіда Данікена, як від Джона, наскільки він приїде в формі, буде багато залежати від нього. Понятно, що в нього досвід, дуже багато років він бореться, мені здається, 30 років він вже в арспорті, можливо, більше. Ну, але вік його от, дає сумніви, травми старі, можливо. Мені здається, що от Данікен буде сильний, буде готовий перемагати, але от наскільки десь Джон, це все залежить від Джона. У цій парі, наскільки він готується і приїде в формі. Ми коли в Тернополі записували, ти казав, що від того, яке буде жеребкування на першому етапі, буде, в принципі, багато залежати, що піде їм далі. От те жеребкування, яке зараз є, воно додає тобі оптимізму. Буде топ-4, як ти говорив, чи як казали Діма, що за перемогу будеш боротися.
Ну, я не можу зараз сказати, бо я не знаю, в якій формі мої суперники, і як плутся в нас 95 категорія, і всі будуть в одній вазі боротися. Наприклад, мені потрібно трошки скидати. Кадиргалі потрібно скидати. Дадікяну. От Бабаєву не потрібно, а Лєнікову не потрібно. Ну, це в них перевага. Ну, можливо, у нас перевага там ми важчі, але ну, не знаю. Виносливість. Не можу сказати так, за що буде боротьба. І три поради людям на карантині, як тренуватися вдома. Ну, чим? Напевно, з чим? Якщо немає резинок і обладнання від Мазуренка. Я не знаю, ну, можливо брати банки з водою, піднімати на біцепс, на натяжку, піджиматись, ну, якщо є можливість, десь такі там місця безлюдні, там, де є турнік, бруся, це теж дуже буде добре допомагати. Ну, і саме головне – знайти мотивацію для себе, для чого це все робити. Бо вдома дуже непросто тренуватись, бо постійно, ну, ще годинку, ще трошки, вже почну, і так вже вечір, а та вже завтра. Ну, з цим завжди найтяжче. Дякую за розмову, друзі. Це був наш такий невеличкий експеримент. Цього тижня точно поекспериментуємо. Якщо вам зайде, будемо робити і надалі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, кого ще ви хочете бачити нас на каналі.